Переїхав, значить, втратив доступ до своїх же грошей. Приватбанк погрожує блокуванням рахунків переселенцям, які виїхали з тимчасово окупованої території. Причина – актуалізація даних. У фінансовій установі кажуть, це законно і діють відповідно до рішення НБУ. Але що про це думають правники і що робити в такій ситуації клієнта, дізнавались наші журналісти. Через війну переїхала з Донеччини до Ірпеня, а відтак втратила доступ до свого рахунку. У такій ситуації опинилася пані Наталія. Приватбанк вимагав актуалізувати дані. Жінка каже, хотіла вирішити проблему онлайн, та система не працювала. До банку необхідно було принести паперову довідку. Менеджер Приватбанку при зустрічі казала, що вона бачить цю довідку в дії, але її ніяк не можна було підтягнути, аби банк або система її пропустила. Просили тільки паперову довідку, за якою мені потрібно було їхати 300 кілометрів від місця мого знаходження зараз. І таких обурених жителів, яких Приватбанк поставив перед вибором, чимало. Про проблему люди діляться в мережі. Весь світ підтримує, а Приват погрожує заблокувати зарплатну картку через те, що я з Донецької області. Чому така дискримінація? Дайте, будь ласка, відповідь. В мене луганська прописка в паспорті. Тобто, на їх думку, я не маю права вільно пересуватися країною і повинна мати додаткові довідки. У Приватбанку ж на це відповідають так. Про ситуацію знають і нині тісно співпрацюють з Міністерством з питань тимчасово окупованих територій, аби процедура оновлення даних була як для місцевих, так і для переселенців максимально зручною. Ми просимо просто клієнтів оновити інформацію про себе, що тобто провести необхідну верифікацію задля якісного обслуговування. Це абсолютно не для того, щоб блокувати комусь рахунки, а для того, щоб обслуговування клієнтів було більш безпечним. Тим часом правники пояснюють, банкам в Україні дійсно дозволено блокувати рахунки клієнтів. Таке право їм надав НБУ ще у 2020 році, аби фінустанови мали можливість зупиняти підозрілі операції. Утім, у випадку з блокуванням рахунків переселенців, вважає адвокат Станіслав Ліфлянчик, банк зловживає нормами моніторингу. Далеко не всі банки діють так, як Приват. Ви знаходитесь в Варшаві, а у вас всі гроші знаходяться на рахунку, наприклад, в Приватбанку. Він заблокував ваш рахунок. Яким чином вам надати банку для фінансового моніторингу документи, що підтверджували би законність даної операції? В такому випадку ви можете звернутися до якихось представників, професійних осіб, адвокатів, юристів, там, чи людей, просто яким ви дуже довіряєте, видати їм довіреність. Якщо немає можливості особисто звернутися до відділення, додають у банку, можна написати в онлайн-чат на сайті чи у додатку «Приват24» та спробувати вирішити питання дистанційно. Одночасно Мінінтеграції рекомендують, якщо Приватбанк вимагає від переселенців актуалізації даних та погрожує блокуванням рахунків, звертайтеся на гарячі лінії. Контакти на ваших екранах. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».